Сезон весіль в Україні добігає кінця разом із теплими днями. Утім, українські молодята вміють дивувати. Тож напередодні у Рівному перехожі помітили незвичайний весільний кортеж. Неподалік центрального РАЦУ міста місцевих вразила колона весільних автівок. Щоправда, не звичних люксових та прикрашених, а яка складалася з вантажівок. Очевидці зазняли незвичний кортеж на відео, а от у коментарях під роликом люди почали жартувати, що це одружувалися далекобійник і далекобійниця. Yeah.